9 листопада в нашій країні відзначає День української писемності та мови. До цього свята ми вирішили перевірити, наскільки добре дніпряни знають рідну мову. Зі святом вас! Дякую. Сьогодні Україна святкує День української писемності та мови. Ми вирішили перевірити, наскільки дніпряни добре знають нашу мову. Що таке багнюка, як ви вважаєте? Грязь. А добре, а що таке хмарочос? Високоетажка. І що таке, на вашу думку, кухоль? Кухоль? Кухоль, так. Бокал для пива. Ну, чашка велика. Добре, все? Вірно. Дякую, на все добре. Як ви гадаєте, що таке багнюка? Що таке багнюка? Ну що таке багнюка? Багнюка в районі ото там Полтава, Крум, це ну грязь, болото. Так, вірно. Так. А що таке хмарочос? Так, високий дом. А що таке кухоль? Хто? Кружка. Кухоль, кружка. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке хмарочос? Звісно. Небоскреб. Правильно. А що таке кухоль? Кухоль – це кружка. І багнюка? Грязь. Ми хорошо знаємо українську мову. А що таке багнюка? Лужа. А що таке хмарочос? Это? Так, хмарочос. Висотка. Ну, правильно. А кухоль що таке? Кружка. Бачите, ви чудово знаєте нашу мову. Спасибо. А що таке багнюка? Грязь. Правильно. А кухоль? Наверно, купол. А що? Стакан. Кухоль. Добре. І що таке хмарочос? Небоскреб. Що таке хмарочос, на ваш? Високий дом. Висока будівля висока. Так, будівля. Ну, що таке багнюка? Цього не знаю. Багнюка. Болото. А, багнюка? Було. Багнюка. Болото. Ну, калюжа. Добре. Так. І що таке кухоль? Певний келих. Келих, да. Як ви вважаєте, що таке багнюка? Грязь. А хмарочос? На подумать, не знаю. Добре, давайте далі. І кухоль. Що таке кухоль? Кухоль? Кухоль, так можна. Кафель? Ні. Кухоль, кухоль. Як ви вважаєте, що таке багнюка? Багнюка – грязь. Вірно. А що таке кухоль? Кухоль? Так. Кружка. Українська мова посідає перше місце в рейтингу найкрасивіших мов світу. Шануйте свою солов'їну! З вами були Анна Гребенчук, Дмитро Солодовник, Дніпро ТВ.